музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у «Галкліпі» музиканти джаз-фольк-гурту «Бріо». Про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Thank you.
заснований в кінці травня 2009 року з ініціативи випускників Львівської академії музичної і Тернопільського музичного училища. Початково колектив, напрямок колективу був суто інструментальний, орієнтований на віртуозну угорську інструментальну музику і музику балканських країн. Після довготривалої праці колективу репетиційної перший концерт відбувся в Львівській філармонії, присвячений до дня святкування Миколая в грудні 2009 року. Після цього в нас ще було декілька пропозицій і виступів в Львівській філармонії в травні 2010 року і в листопаді теж 2010 року. В лютому 2010 року гурт дав свій перший концерт в Тернопільській обласній філармонії. Це була така презентація колективу. До цього концерту було залучено вокалістку зі Львова і нашого земляка, баяніста Валерія Ткачука. Результатом цього концерту були гастролі в Франції в вересні-жовтні 2010 року, які відбувалися півтора місяця. Після гастролів склад колективу змінився, тому що гітарист наш Ярослав Кондира поступив в Францію, в Безенсон, вдосконалювати свою майстерність, а контрабасист Назарій Стець поступив в Національну музичну академію України імені Чайковського в місті Києві, де зараз продовжує навчатися і працює в камерному оркестрі «Камерата» при спілці композиторів України. З жовтня 2010 року ми вирішили чуть-чуть змінити напрямок колективу, напрямок творчості колективу і взяли в колектив вокалістку Катерину Іванчук. На нашу думку, пісня, вона ближча до ментальності нашого народу українців і це частково дало свій результат. Я народилася в Теребовлянському районі, в селі Лошливі. Там я проводила своє дитинство, навчалася і в школі навчалася. Потім поступила в Теребовлянську музичну школу. Її я закінчила. Також вокалу я навчалася в Юрія Миколаївича Крохіна. Це пішла до нього після Кришталевого жайвера у 2005 році. Це мені порадили. В нього я навчалася в Юрія Миколаївича 6 років, після чого планувала поступити у Київ естрадно-циркове. Мама поїхала зі мною, ми завезли документи, і їй стало мене жалко, бо я ще була маленька. От, і залишилась я в Тернополі. Закінчила тут 10-11 клас. Поступила у Тернопільський національний педагогічний університет в інститут мистецтв. Зараз я навчаюся, переходжу на третій курс. У 2010 році я пішла на конкурс «Зорепад», який проходив в економічному університеті. І там в журі сидів Видиш Тарас. Коли я проспівала, я і так запізнювалася дуже сильно, мене журі чекало, тому що в мене був концерт. І я прибігаю без всяких підготовок, в таксі переодіваюся, вибігаю на сцену, співаю. Після того Видиш Тарас підійшов до мене і запропонував співати у Бріо, бо я їм дуже підійшла. І я така на емоціях, мене це дуже втішило. Тому що раніше я ніколи не співала в колективі, завжди сольно. Після того Бріо ще без мене поїхали у Францію. Там, наскільки мені відомо, прийшлося дуже успішно і весело. Вони повернулися і тоді почалася співпраця. Першого разу, коли я прийшла на репетицію, я була приємно здивована. Взагалі не знала, де я опинилася, наскільки високий рівень моїх хлопців. Ми дуже здружилися, стали одним цілим. В склад колективу входить 5 хлопців і я дівчина. Це так дивно, тому що насправді
дружимо дуже гарно, коли кудись їдемо, хлопці часом забувають, що я дівчина, і мене називають чувак. Але я на це не ображаюся, і навпаки, мені це підносить настрій і натхнення працювати далі. Я хочу побажати усім людям Тернополя, щоб вони слухали хорошу музику, слухали і нашу музику Бріо, тому що ми стараємося, ми кожного разу щось допрацьовуємо і хочемо, щоб ви нас любили і приходили на наші наступні концерти. Люди, які співають для вас. Після приходу в колектив вокалістки ми почали напрацьовувати новий творчий матеріал. І в нас з'явилося багато власних аранжувань. Якщо до того ми грали багато аранжувань відомого угорського скрипаля, віртуоза Робі Лакаташа, то тепер ми в більшій мірі перейшли на власні аранжування. Хоча це були аранжування пісень, але все одно ми прагнемо зараз до власної творчості. У 2011 році, після невеличких творчих таких здобутків наших нових, відновилися наші виступи. В колектив прийшов контрабасист Андрій Собашко,
і гітарист Назар Видиш. Народився в місті Заліщики, в 7 років пішов в музичну школу по класу скрипки в Будковського Єрема Івановича. По закінченні музичної школи поступив в музучилище тернопільське наше, Кушеницької, по класу скрипки в Бортняк Надії Миколаївни. Закінчивши тернопільське музучилище, прийшов вибір поступати або в консерваторію, або залишатися тут в Тернополі. І я вирішив залишитися тут в Тернополі, оскільки вже працював в Тернопільській філармонії Мирослава Михайловича Криля в симфонічному оркестрі, ансамбль музики. Я там попробувався на контрабасі, і в мене це виходило. Ну, я давно мріяв вчитися на цьому інструменті, але так не було можливості. Потім я поїздив в консерваторію в Одесу до викладачів, в Львівську консерваторію. Попробувавши там свої сили на контрабасі, я зрозумів, що це мій інструмент, що я зможу на ньому далі грати і розвиватися. І я продовжував в грі, і зараз продовжую далі в колективі «Бріло». Хлопці прийняли мене відразу. Там я почав розвиватися як музикант дійсно, бо завдяки Тарасу Видишу, Ігорю Брухалю, Карп'яку Сергію. Це є дуже хороші музиканти високого рівня. І під час репетицій, ну, завжди бувають там конфлікти, але я задоволений тим, що я там граю в цьому колективі. І це дуже високопрофесійні люди, які дають мені поштовх далі розвиватися. Мене звати Назар, учасник гурту «Бріло». Народився я в музичній сім'ї, або в сім'ї музикантів, не знаю, як правильніше. Слухаю музику, ну, не знаю, чи з колиски. Пам'ятаю, що коли був малий, то батьки йшли на роботу, а я ставив платівку, слухав. Був такий випадок, що я зламав програвач, батько, то я пам'ятаю. Отак я займався. Слухаючи музику, самовдосконалювався, розвивався. Музичної освіти, але музичної освіти немає, попри те все. Я сам по спеціальності еколог, закінчив Києво-Могилянську академію. Проживаю на даному етапі в місті Києві вже 8 років. Але музикою займаюся зі школи, починаючи, організовував гурти якісь такі, грали рок-музику там різно. В музичну школу ходив, 3 роки проходив на фортепіано, потім була гітара. Рік відходив на гітару, пам'ятаю, приватні уроки, може трошки більше. А вже коли приїхав в Київ, то взагалі не залишалося часу на музику, навчання. З того часу, коли мені власне брат з друзями подарували електрогітару, тоді я дійсно зайнявся гітарою. Києво-Могилянська академія, всі навчаються, а я сиджу зранку до ночі і з ночі до ранку на підвіконнику граю на електрогітарі. Згодом ще купив одну, і вже потім у мене колекція гітар збільшувалася. Я грав рок-музику, але рік назад брат мене запросив в колектив в «Бріо». І це почався новий етап. 2 роки походив на вокал, джазовий. Цікаво так було просто для себе, для розвитку. І десь рік назад, власне, пішов на уроки гри по гітарі у джазового гітариста київського, Овсяніков Сергій. І якраз саме в цей період мене брат запрошує в Тернопіль в «Бріо». І так почався мій етап, новий етап музичний в «Бріо». Дуже мені подобається співпрацювати з хлопцями професіонали. Високого гатунку, тобто я вже не говорю, що вони мають освіту, а я не маю, тобто відчувається це, також відчувається, можливо, дистанція така. Але цікаво, багато нового дізнаєшся, досвід, як-не-як, виступи, постійно десь їздиш. Дуже корисно, багато для себе почерпнув за цей рік і виріс значно. Бажаю всім сонячного настрою, багато хороших емоцій, нових вражень і, звичайно, слухайте хорошу якісну музику. Після оновлення колективу ми почали працювати над новою програмою,
яка забрала досить так, можна сказати, багато сил. І нова програма – це нова пісня, обробки пісень, власні, творчі. І це займало багато часу. Першим публічним вагомим виступом оновленого складу з новою програмою був виступ на Міжнародному економічному форумі в місті Трускавець. Після цього в нас ми задумали зіграти власний сольний концерт в місті Тернополі. З великою радістю хочу всім подякувати всім прихильникам нашим і всім слухачам, які прийшли і слухали нашу творчість і були з нами. Всім дуже дякую. Від себе та від учасників гурту хочу побажати всім глядачам телеканалу здоров'я доброго, щастя, радості, самореалізації в житті та досягнення якнайвищих висот, у чому б це не було. Дякую всім. У гостях у Галкліпу були музиканти джаз-фольк-гурту «Бріо». Ми були завжди в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.